Вітаю вас. Триває денний ефір на телеканалі Миколаїв, і я представляю вам гостю нашої студії. Сьогодні до нас завітала директор департаменту освіти, науки та молоді облдержадміністрації Алла Веліховська. Вітаю вас. Алла Борисівна, говорити ми сьогодні будемо, звичайно, про освіту, про заклади освіти, про систему освіти області. І я пропоную розпочати з такої акції, щоб ви нам трохи докладніше про неї розповіли. Була акція така «Зігрій солдата». Я знаю, що департамент активно долучився до цієї роботи, ініційованої, я так розумію, на рівні області. Хочу, щоб ви про це розповіли нам. А нашим глядачам ще нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі, тому якщо у вас є запитання до нашої гості, ви можете поставити їх за телефоном, який будете час від часу бачити на екрані. Отже, будь ласка, що це за акція, як вона була запроваджена, як вона тривала? Ви знаєте, що цього року вперше активно святкували День захисника України. І от саме напередодні акції тривала підготовка до багатьох заходів. Діти наші готувалися вітати захисників вітчизни. І так сталося, що практично десь за тиждень до нас звернулася Миколаївська обласна державна адміністрація і запропонувала нам взяти участь в акції «Зігрій солдата». Суть цієї акції полягає в тому, щоб зібрати кошти, подарунки і матеріально, духовно обігріти наших солдат, тих, які зараз перебувають в зоні АТО. Я не можу навіть сказати, що ми щось додатково організовували, достатньо було просто проінформувати наші навчальні заклади, довести до відома дітей те, що вантаж з нашими подарунками буде передаватися в зону АТО. У цього було достатньо, щоб за один тиждень ми зібрали 70 спальних мішків, каремати. Потім, що мені дуже сподобалося, діти написали велику кількість листів, зробили подарунки, такі чудові обереги. Вони прапори, які передавалися на передову, своїми долоні поставили, написали дуже багато таких, знаєте, зворушливих побажань. І що було найбільше приємно, вони своїми руками напекли хлопцям булочок, тістечок з тим, щоб вони також могли поласувати. І в основному кошти, зрозуміло, що збирали дорослі, це учні професійно-технічних навчальних закладів, це вищі навчальні заклади. А отакі от подарунки найбільше зробили діти із інтернатів. І зібрали ціле такі великі-великі коробки, на них написали, що вітання воїнам АТО від шкіл-інтернатів Миколаївщини. І дійсно, після того, як їх передали на передову, ми вже побачили вітання від солдат, де вони, як розказували, цілий вечір розбирали ці подарунки, тримали в руках кожному цей от оберіг. А ви знаєте, що для воїнів у них існує такі, вони хоч і люди не забобонні, але все ж таки, якщо у тебе в кишені буде дитяча робота, якась дитячий подарунок, то і куля тебе ніколи не покаже. Алла Борисівна, у нас є сюжет про те, як тривала підготовка, як діти збирали ці подарунки. Я пропоную зараз його подивитися, потім ми продовжимо нашу розмову. Будь ласка, сюжет. В акції, яка проходила протягом тижня, брали участь більше 2000 освітян області. Учні загальноосвітніх шкіл, профтехучилищ і студенти університетів завжди допомагають нашим військовим. Цього разу вони за короткий термін зібрали кошти і придбали спальники і теплі ковдри. У нас традиційно проходять благодійні ярмарки, вони проходять абсолютно по всіх закладах. І саме на ці кошти, які були зібрані від тих виробів, які діти виготовляли, а потім реалізовували на цих ярмарках, і були надано кошти, гроші необхідні для придбання оцих от спальних мішків. Зворушливо те, що діти подбали навіть про тих, хто доставлятиме вантаж на передову, приготувавши для них смачну випічку. До участі в акції активно долучилися представники інтернатних закладів. Вони також зібрали посилки з теплими речами і солодощами для військових.
50 рук рік наша школа бере участь в акції солдата Миколайчики для наших героїв. Ми жили прапори, в'язані, таблиці пари, п'яти клини, рубіни обереги для наших захисників. Ми підготували нашим героям малюнки, листи до Дня захисника. Ми впевнені, що ми переможемо. Ми переможемо. В нас діти робили прапор, який ми відправляємо сьогодні нашим воїнам. Прапор свої долоньки залишали там, побажання і подяки. Ці дитячі малюнки, листи з теплими побажаннями, фотографії, обереги також буде відправлено військовослужбовцям, які захищають нашу країну. Усе це теж необхідно їм не менш, ніж теплі речі. Ми попросили провести акцію, щоб закупити спальники, различные теплые вещи для того, чтобы отвезти бойцам и приурочить эту акцию к 14 октября, Дню защитника Украины. Сегодня ночью в 2 часа ночи мы выезжаем, возьмем все спальники, которые собрали, возьмем еще кое-какой груз. Олександр Жолудь подякував керівництву області та навчальним закладам, які змогли швидко мобілізуватись і зібрати таку велику кількість спальників. Подібні акції проводяться постійно і не тільки до свят. Тому дякую всім, хто допомагає, долучається до наших акцій і постійно проводить цю роботу. Передача теплих речей і оберегів для військових відбулася в обласному департаменті освіти, науки та молоді. Подібні заходи на підтримку наших захисників триватимуть і надалі. Але, Борисіна, досить таки зворушливий сюжет. Ви спілкувалися з цими дітьми, з педагогами. Про що вони вам розказували? Чому вони взяли участь у цій акції? Ви знаєте, після того, як були передані ці спальні мішки на передову, хлопці записали свої побажання і подяку дітям. Але вони пішли, як кажуть, ще далі. От буквально вчора ми бачили дівчат, які мають вади слуху. Вони навчаються в 6-му інтернаті. І вони намагалися зробити якомога більше для того, щоб нашим хлопцям було легше. І вчора хлопці їм віддячили, і разом з Олександром Жолудем ми були в 6-му інтернаті і передали від хлопця з передової спонсорську допомогу, йогурти і свої побажання. Вони записали цілий диск, і діти з такою вдячністю все це сприйняли, вони нагородили їх грамотами, подяками. І найбільш такий зворушливий момент був, коли ми входили в заклад, підбіг до нас хлопчик. Він встиг намалювати настільки красиву картину, і він передав, і намагався сказати, що передайте їй, будь ласка. І пан Олександр, він відірвав сразу шеврон і подарував йому. І треба було бачити настільки, яка гордість була у дитини. Він побіг такий щасливий, що у нього є така військова відзнака. І ви знаєте, ці діти, вони такі ж самі воїни. І я дуже вдячна їм, тому що наші діти, вони сьогодні вже свідомі українці. Адже вони народилися в Україні. У них немає іншої країни. І розказувати їм, що було раніше, як було добре, погано – це історія. А вони – громадяни України, і вони її захищають, хто як може. Я вам дякую за відповідь. Чудова акція, чудовий захід, але доводиться думати про більш такі буденні речі повсякденні. Наближається холодна пора року, наближається зима, опалювальний сезон розпочато. Як підготувалась до нього система освіти, система закладів освіти області? Чи всі готові? Якісь, може, заходи були вжиті, додаткові ремонти? Як взагалі у нас стан справ у цій галузі? На сьогодні у нас до зимово-опалювального сезону готово повністю 576 дошкільних навчальних закладів і 554 загальноосвітні навчальні заклади. Це 100%. Всі абсолютно отримали акти, всі підготовлені, у всіх працюють системи опалення, тобто до зими ми готові.
Департаментом освіти було видано наказ про те, що заклади освіти обласного підпорядкування, а це інтернати, вони почали опалення з 15 жовтня. Всі інші, так як вони стоять на балансі районних і міських рад, вони мають право в них включати опалення, якщо 3 дні середньодобова температура не перевищує 8 градусів. Ну, дякувати Богу, у нас зараз достатньо тепло, тому прогрівають, скажімо так, вночі прогріваються, діти приходять більш-менш теплі класи і навчання. Ну, зараз канікули, тому вже після канікул, безперечно, буде включено. В цьому році було відремонтовані покрівлі і дахи навчальних закладів. От буквально останній у нас був такий заклад, це Зеленоярська школа, де в результаті негоди був зірваний дах. І от тривала цей ремонт, але цього року знайшли кошти, половина виділена було районною радою Миколаївського району, половина надійшло з фонду надзвичайних ситуацій, і зараз вже практично вони закінчують ремонт цієї школи. 24 котельні у нас потребували ремонту, на сьогодні відремонтовано 22, дві знаходяться в стані от практично вже заключення цих робіт, тому будемо сподіватися, що на найближчий час і у нас все буде добре. Ну і хотілося все ж таки теплої зими. Це зрозуміло. А чи вживаються такі енергозберігаючі технології? Може, перехід на якісь альтернативні види палива? Це зараз досить актуально. Так, над цим також працюють. В багатьох школах поступово замінюють котли на більш сучасні. Відбувається замінення тепломереж. От зараз обов'язково розглядається заміна абсолютно усіх вікон навчальних закладів на склопакети. І тому поступово працюємо саме над утепленням навчальних закладів. Але, Борисівна, ви сказали про ремонти, про реконструкції, ремонт дахів. Досить великі кошти виділяються з державного бюджету на підтримку саме закладів соціальної сфери. І обласна влада, ну, вона, звичайно, контролює ці роботи, усвоєння цих коштів. І відбуваються зараз такі виїзні засідання. Так. От, наприклад, там вчора були представники обласної влади. Розкажіть про цю роботу, що вони контролюють, як освоюються ці кошти, про які кошти взагалі йдеться. Угу. Дякую за питання, тому що, ви знаєте, сьогодні багато інсинуацій саме з того, як що і де фінансується, але я хочу сказати таке, що такого фінансування навчальних закладів, як цього року, не було, тому що запрацював принцип освітньої субвенції, коли конкретно на кожного учня приходить відповідна сума від держави. Це перше. Далі. Дуже добре у нас йде фінансування інтернатних загальноосвітніх навчальних закладів, ну і тих закладів, де перебувають діти з вадами здоров'я. І цього року дійсно можна і зробили ми дуже багато різноманітних ремонтів, добудов, заміну тепломереж. Можу сказати тільки таку цифру, що цього року із обласного бюджету розвитку було виділено понад 50 мільйонів гривень, а із державного фонду регіонального розвитку 65 мільйонів гривень. Стільки ніколи не виділялось. От я тільки приїхала буквально годину назад, ще була дві години в Вознесенську, там сьогодні святкує 55-річчя Вознесенська школа-інтернат «Обдарованість». Так от я хочу сказати, що 19 років там стояла недобудова. Це був корпус для навчання і гуртожиток. 19 років його так і не могли закінчити. Цього року було виділено більше, ніж 3,5 мільйони. І за цей час, от сьогодні ми там були, це прекрасні світлі класи, це прекрасні меблі. Це інтерактивні дошки, які висять практично в кожному класі. Це спеціальні лабораторії до кожного предмету. Це 3 комп'ютерних класи плюс клас для першочків. Це прекрасні студії, хореографічні класи. Все це можна було зробити от буквально за рік, тому що були надані такі кошти. Вчора Вадим Іванович Меріков об'їжджав заклади соціальні саме з тим, щоб перевірити, як і куди пішли кошти, ще раз подивитися вже практично на закінченні ремонту. Але, Борисівна, там якраз працювала наша знімальна група, угу. У нас є відеосюжет, я пропоную зараз його подивитися, а потім ми продовжимо нашу бесіду, будь ласка.
Виділені кошти в першу чергу пішли на реконструкцію лікарень, шкіл, інтернатів, дитячих садочків, будинків культури. Лише у Жовтневому районі на цю справу направили понад 10 мільйонів гривень. Це ітоги децентралізації економічної, яка сьогодні відбувається в Україні, в Ніколаївській області. Ми бачимо, наскільки ми становимося ресурсні, і я впевнений, що в наступному році, в 2016 році, у нас цей ресурс буде увеличений. Мішково-Погорілівська санаторна школа-інтернат – один із об'єктів, який фінансується за рахунок програми розвитку області. На його реконструкцію виділили понад 800 тисяч гривень. Коштів вистачило на заміну вікон. Ми цю роботу вели на протяженні вже більше 10 років. І от сьогодні я можу сказати, що все в МПГоріловській санаторній школі-інтернаті – це 9 настоящих больших зданий на території більше 4,5 гектарів. Всі вікна замінені на металопластик. Програма розвитку регіону працює, і позитивні зрушення відчувають не лише мешканці обласного центру, а й жителі маленьких населених пунктів області. Алла Борисівна, будь ласка, які ще об'єкти фінансуються? І, до речі, джерело цього фінансування, що це за кошти? Ну, в першу чергу, це є результат децентралізації. Ви знаєте, що поступово ми сьогодні, нам в область, в кожну область, додатково надходить 40% тих видатків, які раніше йшли в Київ. Тобто були ті, що залишалися в область, далі передавалися до Києва, до центрального бюджету. А тепер у нас виходить практично 70% залишається саме в області, в кожному населеному пункті. Оце саме ті кошти, які спрямовані на дофінансування шкіл, дофінансування медичних закладів і об'єктів соціальних. От звідки ці кошти і беруться. Що це за кошти? Це якісь податки? Ні, це ті видатки, які раніше просто йшли в Київ. Тобто ми тут заробляємо і йшли відрахування до центрального бюджету. Тепер ми значно менше туди платимо, а більше залишається на місцях. Оце, в принципі, є суть тої централізації. Ну, не вся суть, а частина. І вже сама громада буде далі розподіляти ці кошти на місцях. Куди, як, які об'єкти краще дофінансувати. От окрім того, що буде, ще раз повторюю, державна субвенція, яка йде на кожного учня, ще ті видатки, які раніше йшли до Києва, тепер залишаються на місцях на дофінансування шкіл. І отут, якщо ми будемо говорити, то далі сама громада і буде вирішувати, які школи краще тримати, які краще оптимізувати, які краще розбудувати і так далі. Тобто це суть децентралізації галузі освіти. Крім цього інтернату, про який ми щойно бачили сюжет, які ще заклади були відремонтовані, реконструйовані? Яка робота у нас практично проводиться? В усіх інтернатах проводилися роботи. Більшість навчальних закладів, ну то, що вони всі підготовлені після ремонтів, ви розумієте. Зараз триває заміна вікон на склопакети. От ми подивилися з вами, Мішкова-Погорілівська школа, там, наприклад, 103 нових пластикових вікна були поставлені, та ще й 10 дверей. 173 вікна встановили в Миколаївській загальноосвітній школі-інтернат номер 7. Зараз триває, значить, заміна цих вікон в Широколанівській школі-інтернаті. Тобто, де б мене взяли, десь ремонтують спортивний зал, десь доремонтували, підремонтували дах, десь заміна іде вікон, десь котли міняють і котельні, перебудовують, переобладнують, модернізують. Тобто, от таким чином цього року дійсно дуже багато зроблено саме от за напрямом ремонтів навчальних закладів. І що ще можу сказати, от розбудови навчальних закладів. Буквально 2 тижні тому вийшов постанова, відповідно до якої тільки в нашу область направляється 13 мільйонів гривень саме на освіту. На що йдуть ці кошти? Значить, 10 мільйонів іде фонд заробітної плати, тобто з тим, щоб наші вчителі, які не могли отримати, отримували індексації, отримували всі свої виплати. Я не кажу за заробітну плату, тому що її виплачували абсолютно всі. Але були проблеми з індексацією. От нам дали зараз кошти, вони пішли пропорційно на всі райони, вже розбили, от в найближчий час вони отримують. І що найбільше приємно і те, що на область дали 3,5 мільйона гривень на закупівлю
кабінетів природничого спрямування, кабінетів фізики, біології, хімії. Оце те, про що взагалі 25 років точно ніхто не чув. Це обладнання кабінетів. Тепер оті райони, куди спрямовані це цільове направлення цих коштів, вони зможуть закупити обладнання для кабінету фізики. Ми купуємо на область 5 кабінетів фізики, ми купуємо 5 кабінетів хімії і 4 кабінети біології. Ну, вони коштують трохи менше, тому там вже модульно зможуть покупати самі райони і вже робити у себе предметні кабінети. Я вам дякую за відповідь, Алла Борисівна. Ну, якщо ми заговорили про рішення, прийняті на державному рівні, то, мабуть, варто сказати, що готується зараз, активно готується новий закон про освіту в Україні. Які зміни передбачені у системі освіти цим законом? Що нас очікує? Нас очікує європейська освіта, в першу чергу. В якому сенсі? Ну, це рамковий закон, який передбачає все ж таки перехід на 12-річний термін навчання. Але він буде запроваджуватися з 17-го року. Діти, які прийдуть в 17-му році в перший клас, от вони саме будуть вже навчатися 12 років. А ті діти, навіть які ще наступного року прийдуть, вони ще будуть вчитися 11 років. А у нас, здається, вже був такий досвід 12-річного навчання. Так, у нас був такий досвід. Я дякую вам за це питання, тому що воно дійсно слушне. Справа в тому, що от зараз кажуть, коли ж приймуть цей закон, коли ж його приймуть, так от його не приймають зненацька. Ви бачите, яка йде підготовка саме для того, щоб цього разу він спрацював, щоб дійсно можна було перейти на 12-річний термін навчання, адже у всій Європі і практично в усіх країнах діти навчаються в школі 12 років. Тому це не ми нічого не видумуємо, ми просто дивимося на те, що дає результати. Відповідно до цього закону, ступені навчання будуть мати різний термін. Наприклад, початкова школа – 5 років, середня школа – 4 і старша профільна школа – 3 роки. У чому перевага такої системи, як ви вважаєте? Перевага такої системи, ну, в першу чергу, тому що початкова школа передбачає, що в кожному селі вона обов'язково буде. Там може не бути середньої школи, може не бути, тобто з шостого по дев'яту включно, не буде старшої школи, але початкова буде обов'язково. Тобто з першого по п'ятий клас включно діти будуть навчатися там, де вони проживають, в будь-якій місцевості. І тоді принципу «нема школи, нема села» такого просто не буде. Всі першочки йдуть до школи і навчаються. Далі. Навчати там буде вчитель початкових класів, але вже з початкової ланки буде запроваджена, як зараз, англійська мова, вивчення іноземної мови, комп'ютерна, основи наукових знань, додатково буде ще спортивна підготовка. І для дітей ця програма спеціальна, вона більше розвантажена. От ми зараз жаліємось, ой, діти такі перевантажені, вони не встигають відпочивати. От їм трошки розтягнули цю програму саме для того, щоб вони могли адаптуватися і опанувати весь необхідний матеріал. А для педагогів навчальної освіти це не буде більш важко? Ви сказали, іноземна мова, і якісь ще додаткові дисципліни. Чи вистачить кваліфікованих фахівців у вас для цього? Ну, це питання, над ним працюють. Сьогодні надзвичайно активно взагалі працюють над впровадженням англійської мови. Ви знаєте, що йде розмова вплоть до того, що це друга державна мова, хоча це лише розмови. Сьогодні йде підготовка абсолютно на всіх рівнях. Трохи далі вже будуть запроваджені і умови конкурсів на посаду, наприклад, там директора закладу, директора інтерната, коли необхідно буде знати обов'язково і англійську мову. Тому фахівці у нас прекрасні педагогічні так звані інститути, університети, які мають кадри. Просто дійсно треба працювати над тим, щоб ці кадри після закінчення йшли не кудись, а саме навчальні заклади. Які ще зміни передбачені цим законом? Може, ще для педагогів якісь новітні будуть там впроваджені заходи? Так, да, обов'язково. Сьогодні ви знаєте, що для педагога необхідна атестація. Він проходить цю атестацію, відповідно до цього він отримує ту чи іншу кваліфікаційну категорію, спеціаліст другої, першої, вищої категорії, потім педагогічні звання, старший вчитель, методист. Але зараз вона є обов'язковою. Відповідно до нового закону, це буде за бажанням сертифікація вчителя. Це так званий, ну скажімо, іспит-екзамен, який він буде проходити саме для того, щоб отримати той чи інший
категорію, розряд. Поки що це за бажання буде. Які зміни для учнів ще передбачені? Для учнів запроваджуються інші форми навчання. Якщо в початковій школі, це може бути сімейна освіта, чи може бути індивідуальна освіта. Середня освіта – обов'язкове відвідування навчального класу і навчального закладу. І старша – це профільна освіта, коли діти вже отримують початки спеціальності, визначаються зі своїм профілем, починають за ним працювати. Це старша школа. Далі, скажімо так, це створення таких потужних закладів, де діти зможуть отримувати якісну освіту. Сьогодні, скільки б ми не говорили, як би ми не намагалися говорити про те, що потрібні школи в кожному селі, але вибачте, якщо дитина, ну, скажімо, навчається в навчальному закладі, де їх 20-30 осіб, але на них 3-4 вчителі, які читають абсолютно всі предмети, то про яку якість взагалі можна говорити? Але, Борисіна, на жаль, наш час обмежений. Я вам дякую за те, що ви знайшли час відповісти на наші запитання. Я думаю, ми ще зустрінемось не раз в цій студії, адже освіта – це тема, яка хвилює всіх. Я вам дякую. А вам, шановні телеглядачі, нагадую, що в ефірі була програма «Гаряча лінія», і ми спілкувалися з директором департаменту освіти, науки та молоді облдержадміністрації Аллою Валіховською. На все добре.